Миром, брати і сестри. День сьогодні особливий. Він не тільки особливий тим, що ми вперше восени 17-го року зібрались на цьому місці для того, щоб згадати страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. Але він особливий тим, що сьогодні Бог приготував щось для кожного із нас. І ми, напевно, повинні стати інакшими. Тема сьогоднішнього мого спілкування із вами, вона називається «Необхідні зміни». Необхідні зміни. Я думаю, що кожен із нас любить зміни. Деякі любить, деякі не любить. Якщо нас очікує ремонт, напевно, ми точно не любимо, тому що це великі хлопоти. Але коли в нас починається передвиборча кампанія, ми всі очікуємо змін і кращих. І нам здається, що буде щось таке, чого ми досі очікували, воно не сталося. Але хочу вам сказати, що Син Божий прийшов на цей світ, і Слово Боже говорить Євангеліє від Луки, 19 розділ, 10 вірш. Слова, які ви добре знаєте, Євангеліє від Луки, 19 розділ, 10 вірш. Син Бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Ці слова ви добре знаєте, пам'ятаєте, але в них є дуже величезний зміст. Син людський прийшов. Ми пам'ятаємо, прийшов 2000 майже років назад на землю Син Людський, але він прийшов, написано, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Лікарі те, що загинуло, те, що померло, вони навіть за це не беруться. Тому що мертвим, кажуть, вже допомогти не можна. Але Слово Боже говорить, Син Людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Тут йдеться не про фізичну смерть, а про смерть духовну. Йдеться про те, що колись одного разу гріх війшов між Богом і людиною, і людина втратила те, що вона мала. Син людський прийшов, щоб знайти те, що загубилося. І не просто знайти, а спасти, що загинуло. В іншому місці Євангеліст Лука пише такі слова. Євангелії від Луки, 5 розділ, 31 вірш. Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Тут більш чітко написано, що спасіння – це є покаяння. Спасіння – воно необхідне для всіх. Покаяння дає людині Бог. І хочемо ми чи не хочемо, але Бог чекає від нас змін. Зміни необхідні. Якщо не змінюватися, може статися ситуація, коли потрібно щось вирішувати радикально. Але коли ці зміни постійні і зміни корисні, зміни, щоб ми стали досконалішими, то вони приведуть нас в кінці кінців до Небесного Отця. І це не моє бажання, бажання не людей, не суспільства, а сам Бог говорить, що нам потрібно мінятися. Те, що загинуло, спасти. Слабого духовно зробити здоровим. В старому заповіті Бог ще тоді говорив, що людині потрібно мінятися. Відкриємо книгу пророка Єзекіїля, 18 розділ з 30 вірша, і нижче прочитаємо. Книга пророка Єзекіїля, 18 розділ з 30 вірша, і нижче. Тому буду судити вас, доми Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. І більше того, Єзекіїль пише, поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доми? Бо не жадаю смерті помираючого, говорить Господь, але покайтеся та й живіть. Ці слова сьогодні стосуються кожного із нас. В цьому місці пророк пише. Пише про народження згори, про те, що люди ще не чули. Пише про те, що колись прийде Дух Святий на землю, який буде змінювати людей. Прийде Син Божий на землю, який прийде спасати тих,
і воскрешати тих духовно, що загинули. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провину на спотикання, пише Єзекіїль. Поскидайте себе. Не просто звільніться, а поскидайте. Це значить раптово скинути з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили. І найбільше пише, створіть собі нове серце та нового духа. Скажіть, будь ласка, чи людина може створити собі нове серце? Сьогодні кардіологи по цілому світу працюють і серце штучне зробили. Правда, воно таке ненадійне, що його навіть бояться ставити. Але Слово Боже говорить, створіть собі нове серце і нового духа. Людина може оновитися. Людина може стати іншою, може стати досконалою тільки тоді, коли вона прийде до Бога. І сьогодні про ці зміни я разом із вами хочу говорити. Яким чином людина може створити собі нове серце і нового духа? Через покаяння, говорить Слово Боже. Сьогодні наші погляди спрямовані на Голгофу. Спрямовані туди, де ставалися найбільші зміни в історії людей. І не тільки в історії людей, але й в житті. Голгофа – величезний натовп, який прийшов для того, щоб побачити видовище. Побачити, можливо, ще чергове чудо. Вони добре знали і чули, що там буде відбуватися. Вони добре знали, що туди ведуть того, хто мав владу воскрешати, того, хто мав владу зціляти, робити чуда. І ви знаєте, вони йшли, напевно, туди з очікуванням, що вони побачать чергове чудо. Вони справді його побачили. Але те чудо відбулося не ззовні. Вони побачили громи, розпадалися скелі, темрява, але це найцінніше, що там сталося. Найбільша зміна, яка була там, вона відбулася в серцях людей. Вони отримали нове серце і новий дух. Тому що євангелист Лука пише, Христос, який висів на хресті, бачачи і відчуваючи всі ці страшні болі, ви знаєте, він думав не про себе. Він не думав, як зійти з Христа, але він думав за тих, хто були під Христом. І він молиться до Небесного Отця і просить, Отче, відпусти їм, прости їм, бо вони не знають, що роблять, що чинять вони. Прости їм, не накажи їх, не звільни мене, не зніми з Христа. А Боже, прости їм, бо вони не знають. І ви знаєте, пройшло небагато часу в цьому ж розділі, 23-му, але вже в 48-му вірші євангеліст Лука пише, «Отець почув, і сталося те, що мало статися. Відбулася зміна людей, їхнього мислення, їхнє сумління заговорило до них, і написано, що весь натовп, який зійшов на це видовище, бив себе в груди і вертався». Сьогодні ми бачимо рідко, але бачимо покаяння. Люди, які каються, вони жаліють, вони просять Бога прощення, але вони не б'ють себе в груди. Але коли людина вже б'є себе в груди, це говорить про ту найвищу ціну, яку вона може дати перед Богом, показати свій справжній стан. Що я наробив, вони говорили, напевно, кожний собі в душі. Що я наробила? А вони зробили найстрашніше. Вони розіп'яли того, хто прийшов знайти і спасти те, що загинуло. І Слово Боже говорить, що це був прояв покаяння. Відбулася зміна думок з цього місця, з Голгофи. Ішли вже зовсім інші учні. Ви знаєте, важко прослідкувати, що було з тими людьми. Але можна собі уявити, що ті люди, які прийшли на проповідь апостола Петра, і інших апостолів, і описано це в діях святих апостолів, коли починалася засновуватися церква, люди каялися, написано, тисячами. Я думаю, що серед тих людей була більшість тих людей, які були на Голгофі, які бачили Ісуса Христа розп'ятого, які бачили, що там сталося, і ця зміна відбулася в них. Тому що сам Бог молився за них, Син Божий, і просив, Отче, прости, не залічи їм цей гріх. І Бог почув.
Сьогодні Бог продовжує працювати на землі через Духа Святого. Сьогодні наші погляди спрямовані на Голгофу, але сьогодні Бог через Духа Святого присутній з нами тут і через видимі знаки, які перед нами. Ви знаєте, в діях святих апостолів є місце, яке віруючі люди знають на пам'ять. Коли до апостола Петра прийшли і запитували, що нам робити після проповіді, ви добре пам'ятаєте, що він сказав. Покайтеся і нехай же охреститься кожний із вас. І ми настільки зосереджені на цьому місці, що наступні вірші, вони вже, здається, потребують менше нашої уваги. Але ви знаєте, вже відразу після цього, через декілька віршів, апостол Петро пише: «Рятуйтесь від цього лукавого роду! Рятуйтесь від цього лукавого роду!» В нашому лексиконі слово «рятуйте» воно використовується нечасто. Використовується тоді, коли інші слова, вони вже не мають сили. Коли вже край, людина не може сама щось зробити, і вона кричить: «Рятуйте!» І апостол Петро радить кожній людині, яка питала, що робити: «Покайтеся, охрестіться і рятуйтеся від цього лукавого роду». Рід людський створений Богом. Але в цей рід прийшов лукавий, і він змінив твориво Боже. Змінив не зовні, а змінив всередину. Змінив думки. Людина стала гріховною і грішною. Але є той, хто може допомогти людині змінитися. Ви знаєте, сьогодні нам добре перебувати на цьому місці. Ми дивимося один на одного, приємні, чистенькі, вітаються, знайомі один із одним. Але вчора нам з братами довелося бути в місці, яке докорінно відрізняється від храму, в якому ми перебуваємо. Вчора ми з братами були на хрещенні в колонії і спілкувалися з тими людьми, які перебувають зовсім в інших умовах. Ви знаєте, їхній вигляд інакший, приміщення, в яких вони перебувають, інакше. Їхня одежа зовсім відрізняється. І, здається, це люди, які вчинили злочин, і, напевно, добре, що вони ізольовані від суспільства. Але якщо люди вже так думають, то Бог ніколи так не говорить. Бог здатний їх змінити. І вчора ми хрестили брата, який покаявся, якому ще певний час потрібно бути там. Але він настільки повірував і прийняв Бога в своє серце, змінився, що ні в кого із братів не було якоїсь невпевненості, хрестити чи не хрестити. І це була добра нагода засвідчити про те, що Бог здатний змінити людину. Здатний змінити тих, хто вже не один десяток років навіть від цієї в'язниці. Вчора були наші брати з Луцька, і серед них був один брат. Брат був, який раніше просидів теж в тюрмі, небагато, немало. А 35 років. Ви знаєте, ми проповідали Слово Боже. Вони слухали уважно. Але найуважніше вони слухали того, який був на їхньому місці, який міг сказати те, через що він пройшов сам. І коли він сказав, що він 35 років в різних колоніях відбув, ви знаєте, мені здається, що вони навіть перестали дихати. Вони думали, він зараз щось таке скаже, що вони зможуть взяти для того, щоб їхнє перебування там було легше, може щось порадить. Але він сказав інше. Він сказав: ви знаєте, є той, хто змінив мене, і є той, хто може змінити вас. Бог хоче спасти те, що загинуло. Але Бог говорить сьогодні до сердець ваших, говорив він, і для того, щоб ви вийшли з цього місця іншими. Бог послав Сина свого однородженого в цей світ. На Голгофі він пролив кров. І сьогодні на цьому місці, згадуючи ці події, ми повинні пам'ятати, що ми повинні змінитися. Сьогодні, читаючи ці місця, які стосуються Голгофи, події, які відбувалися там, я найбільше хочу закцентувати увагу і вашу, і свою на тому,
що насамперед Бог ці чуда, які відбулися там, Він показав не для того, щоб налякати людей, але найбільше чудо, яке відбулося, це чудо зміни людей, які були під Голгофою, які були присутні, які чули і бачили. І сьогодні ми, знаєте, знаходимося теж в подібному стані. Сьогодні ми чуємо, і немає людини на цьому місці, яка, напевно, вперше чує Слово Боже. Але Бог не хоче, щоб ми тільки знали, щоб ми тільки чули. Бог хоче, щоб ми, дивлячись, що Бог змінює інших, змінилися самі. Серед нас сидить брат, якого важко не зауважити, який теж вчора був у в'язниці, відвідував черговий раз і проводив служіння, який є живим прикладом того, як Бог сьогодні змінює людей. Ви знаєте, люди каються. Каються багато, але покаяння воно має бути щирим. Не всі, що покаялися, ми їм давали хрещення. Не всі, що почули, повірують. Але Бог дивиться на наше серце. Можна заховатися від людини. Можна заховатися від сусідів, від оточуючих. Але від Бога заховатися неможливо. І сьогодні, коли ми будемо читати слова, які апостол Павло написав, і вони стосуються Вечері Господньої, нехай же людина випробовує себе. Я думаю, що на цьому місці навряд чи знайдеться людина, яка сьогодні скаже: ви знаєте, я випробував, і моя праведність така, що мені навіть не потрібно до Бога молитися і просити про прощення. Але хочу нагадати слова, які написані в останній книзі Біблії, Писаннях до семи церков, і до Львівської в тому числі, апостол Іван пише слова Господа. Я знаю діла твої. Тож сьогодні, перш ніж приступаючи до спомину страждань, я хотів би, щоб нам на пам'ять прийшли слова: нехай людина випробовує себе. Але сьогодні щиро стане перед Богом і пам'ятає слова з останньої книги Біблії: я знаю діла твої. Чи готові ми сьогодні до змін? Ви знаєте, Бог зробив все. Бог найцінніше, що мав, віддав для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Сьогодні черга за нами. І особливо за тими, хто ще шукає цього виходу. Ви знаєте, людині здається, що вона сильна, що вона має на що спертися. Є знайомі, рідні, які не кинуть на ваші часи. Але є речі, коли допомогти не може ніхто. Навіть такі прості речі, як людина впадає в будь-яку залежність. Хтось не може кинути курити. Хтось не може кинути пити. Хтось присів на наркотики. І кожній людині здається, це хтось залежний. Я зможу. Це мене не стосується. Але наше людське серце, коли воно покладається на себе, воно є дуже слабким. Тільки Бог може змінити, і Він готовий це зробити. Але Бог ніколи не робить нічого силою. В книзі пророка Захарія написано: верніться до мене, і я вернуся до вас. Верніться до мене, бо ви були зі мною. Верніться до мене, бо ви пішли від мене. Верніться. Бог нас вчинив досконалими. Він дав нам волю. Ми можемо йти до Бога, а можемо йти і в протилежну сторону. Але Бог, даючи таку волю, говорить: ти, людино, можеш чинити все, що хочеш, але знаєш, що одного дня тобі прийдеться дати відповідь за все. Тож сьогодні, коли Бог закликає нас до змін в нашому житті, давайте схилимось на наші коліна, подякуємо, попросимо прощення. І я вірю і знаю, що Бог здатний простити. А хто сьогодні ще не з Богом, виходьте, кайтеся, і нехай цей день буде новим днем народження в вашому житті. Ви знаєте, той чоловік, який вчора говорив перед в'язнями, говорить: мені вже 54 роки, але я народився в 53. Я народився в 53. Тому що справді жити я почав тільки тоді,
коли моє життя було з Богом. Він говорив, що він одружився, що він має доньку, і про те, що він сьогодні має, він навіть колись не міг мріяти. Бог приготував нам більше, ніж ми того вартуємо. Але цей крок залежить від кожного з нас. Хай Бог поблагословить вас цьому. Амінь. Помолимось.